Майже 800 тисяч гектарів планують освоїти цьогоріч. У департаменті агропромислового розвитку кажуть, у порівнянні з минулим 2015-м посівна площа частково збільшилась. За останній рік зросла також і вартість весняно-польових робіт. Сьогодні вона становить 3 мільярди гривень. Та попри певні труднощі з фінансами, каже Володимир Стахів, аграрії все ж розпочали посівну кампанію. Посіяно 5,1 тисяч гектарів ранніх ярих зернових культур. І підживлення проведено на площі 164 тисячі гектарів, із 220 – це озимі зернові культури, це 74% до площ посіву, і по ріпаку 84% підживлення. Тобто посівна кампанія практично розпочалася і вже проводиться. У департаменті агропромислового розвитку розповідають, Тернопільщина вдосталь забезпечена насінням і його сьогодні перевіряють на якість. Вистачає також мінеральних добрив. Мінеральними добривами аграрії почали ще заготівлю, не чекали весни, ще з минулого року, практично з осені почалася заготівля. І на сьогоднішній день у нас є 96% до потреби. Тобто на один гектар десь в межах виходить 68 кілограм діючої речовини. Досить непогано. По насінню забезпечені теж кондиційного насіння. По останній інформації заклад майже 90% проходить перевірка, так що таких проблем немає. Проблеми виникають, зазначає Володимир Стахів, хіба що з цукровим буряком, засіяти яким мають 17 тисяч гектарів землі, а ще з озимим ріпаком. Перезимівля озимих культур пройшла в досить хорошому стані, знаходяться по озимих зернових культурах слабкі 3% і загибель всього-навсього 400 гектарів. Ріпак озимий дещо була складніша ситуація, тому що бачили, як осінні посівна кампанія йшла в посушливу погоду і, будемо казали, ріпак замість того, щоб зійти на початку вересня, практично посходив в кінці вересня і не встиг розкушитися. Практично на 100% до активних весняно-польових робіт готова також техніка, повідомляють у департаменті.